цікаво і незвичайно. Дивно, ми домовлялись з Бубу по зустріч. Ау, Бубу, ти де? Невже він забув по мене? Зателефоную, Бубу. О, це ж Аріна на зв'язку. Привіт, Аріна. А? Бубу, ти де? Я в космічному будинку. Прилітай до мене на Марс. Що, на Марсі? А як я до тебе дістанусь? Виходь у двір і чекай на космічний корабель. Ого, ну добре. Як чудово, що ти до мене прилетіла. Як тут цікаво і незвичайно. Ходімо скоріше. Я покажу тобі свій новий будинок та улюбленця. Вау! Це моя космічна кухня. Вау, як тут гарно. Ой, а це хто? Це мій улюбленець, півник Ку-ку. Привіт, Ку-ку! Приємно познайомитись! Дивись, Арино, зараз я пригощу тебе космічною яєшнею! Готово! Пригощайся! Як смачно, але хочеться пити. Секундочку. Ось, пригощайся смачним фрешом. О, єс! Я ніколи такий фреш не пила. Так, а мій улюблений фреш з груші. Смачно. Як то цікаво. Бубу, покажи ще космічні дива. Так, звичайно.